Привіт, я той самий, що з попереднього відео. Сьогодні у нас новий рецепт, новий гість. Артем, привіт. Привіт. Мене звати Єлов Артем. Я керівник дитячого футбольного клубу Чернівці, в якому нараховується близько 300 дітей віком від 3 до 19 років. Бодь, що ми сьогодні будемо смачного з тобою готувати? Сьогодні спеціально для тебе ми приготуємо легкий салат з розбіфом та молодим сиром. Якщо можна, тебе зразу переб'ю. А що таке розбіф? Це як шматок яловичини. Стейк ідеально підходить. Супер, супер. Запечений. Сьогодні ми приготуємо салат за допомогою нашого грилю. В нього використовується інноваційна технологія True Infrared, яка запобігає згоранню жиру. У нього використовуються 3 решітки, які ми можемо контролювати температуру окремо. І використовуються термодатчики на кожній решітці. І, в принципі, все, легкі використання, легко чиститься, справитися можна навіть дитина. Для сьогоднішнього рецепту нам потрібен мікс салату, шматок яловичини, насіння гарбуза, черрі, ароматне масло, молодий сир, розмарин, тім'ян, мінімальний набір спецій і для соусу соєвий соус, олія і гірчиця французька. Бодь, це реально сир? Я думаю, що це сало. А я думав, сова. Це реально сир, молодий сир, який виготовляють в нас в Мигові на домашній сироварні. Худобу держав і він кете, правду кет 40 овець, по 4 корови і бики в нього були. Бодя, я дуже сильно голодний, я беру фартух і починаємо готувати. Погнали. Для початку ми розігріємо наш гриль. Підготуємо м'ясо. Що я маю робити? Тут давай спеції, тут сіль і дроблений перець. Мені перчатки не треба, можу Спочатку руками. обов'язково. Так це американський стейк? Що? Американський стейк українського виробництва. Бодь, що мені робити? Підказуй, поясню. Ти можеш прямо так щедро посипати з однієї сторони і другої. Пересоленим не буде? Ні-ні. Зараз, Артем, ти наріжеш всі інгредієнти на салат. Можеш приступати. Розкажи, ти колись в футбол грав? Я? Так. Я навіть їхав у Польщу на Євро. 2012. Ти грав за збірну? И я, как главный тренер, должен за этим следить. Да. Малюка. Історія теніса почалась з того, що я отримав травму, коли займався професійно футболом, коли займався в Металісті, в Таврії, в Буковині. Побачив чуть-чуть, як працюють тренера за кордону. Я звернувся до свого кращого друга. Ми вирішили зробити крутий рівень в Чернівцях. І по чуть-чуть ми поставили ціль перед собою зібрати спочатку маленьких дітей віком від 6 до 10 років. Так, поступово у нас вийшло, що ми зібрали вже 300 дітей. Які плани на майбутнє? Ми підписали договір з Рухом взимку. Це Львівська сама на даний момент топова академія в Україні. Ми хочемо, щоб в майбутньому наші діти потрапляли туди та показували рівень на всеукраїнському масштабі. Бодя, своїх дітей будеш відправляти до нас на футбол? До такого тренера, як ти, Артем, обов'язково. Бодя, дуже сильна штука. За 2 хвилини ми закинули, зразу приготувалися. Так, ти можеш зайти в наш магазин, у нас буде великий асортимент грилів, ми проконсультуємо, порадимо. Може, зайдемо до тебе. Круто. І наш салат готовий. Пікеньки дуже смачно. Лучше в городі. Круто. Самий кращий стейк, який я їв за своє життя. І на кінець, Артем, що порадиш молодому футболісту? Найголовніше отримувати задоволення від улюбленої справи, приходити, щоб тебе батьки не заставляли, отримувати шалені емоції від кожного удару м'яча, спілкуватися зі своїми друзями, слухати тренерів, отримати максимальний кайф. І я впевнений, все у дитини вийде. Гарно сказав. Дякую тобі за вечір. Дякую за участь. Взаємно. І сьогодні у нас розіграш. Ми розіграємо футбольний м'яч. Для того, щоб його отримати, підписуйтесь на сторінку Grillex, ПСК Чернівці та в коментарях
лишайте своїх друзів та лайкайте це відео. І дякуємо нашим глядачам, що ви були з нами. І готуйте смачно з Гріликс.